Понад 150 тисяч українців підписали декларації з лікарями первинної медичної допомоги. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Головна медик країни заявляє, що кампанія з вибору лікаря розпочалася в усіх регіонах. Лише у Дніпрі вона стартує із запізненням. Станом на 4 квітня до електронної системи охорони здоров'я підключились 63% комунальних медзакладів. Щодня приєднуються нові. Тож Супрун наголошує, що кожен українець має право вибирати будь-якого сімейного лікаря. Тиснути на вибір пацієнтів неприпустимо. Відмовити у підписанні декларації можуть лише з двох причин: якщо заклад не підключений до електронної системи охорони здоров'я, та якщо усі лікарі медичних. Того закладу вже набрали оптимальну кількість пацієнтів. Відмова пацієнтам на підставі відсутності бланків також є неправомірною. Декларація формується в електронному вигляді. Національна кампанія з підписання пацієнтами угод про вибір лікаря стартувала 1 квітня. Загалом з часу запуску системи підписали понад 266 тисяч документів. але